Хочу малювати. Я думаю, що все починається з дитячого малюнка. Малювати треба для того, щоб жити. Це так, як і хліб. Де діти не малюють, там мертвечина. Все, кінчається. Дитина, рука, ось де рука працює, ось де голова працює. Художник – це носій добра, в переводі, носій краси. А що, мабуть, краще добра від краси? От дивіться, от моя рука, права рука, це ліва, так? О, дивіться. Увага! Оп! Тут є характер любові. Характер любові. Ну тут люди десь ходять там, а вони люблять тих людей, коні. Я фантазую. Сонечко народило, це вже я сам усе придумав, так як я поет трохи теж. Народило маленьке сонечко. А сонечко не просто сонечко маленьке, дитинка, а квіточка. Оп. Опа! Я пробуджу дітей для того, щоб їх отам і отут навіть звинив. Котелок запрацював. Ось для чого треба, щоб дитинка малювала. На такому синьому, дивіться, я не малюю очі, не малюю там копити окремо, а воно йде як символи. Тут і рушник, і сучасний монумент. Ось, оце твір не просто. Я це знаю. Ну дивіться, вроді все так нормально, але хвіст, просто хвіст дай не, він не цікавий. А йому дивіться, що робить. Ось мені в голову прийшло, топ-топ-топ-топ, опа. О. Хвіст як деревце якесь. От. Для чого ця фантазія? Ми коня і так бачимо сотню, тисячу разів. А коника треба видумати, придумати, щоб він образний такий був, розумієте? Ось. Ви подивіться, як вона слухає. Взяв би я бандуру та й заграв, що знав. Через ту бандуру бандуристом став. А все через очі, якби я їх мав, затікарі очі. Душу б я віддав. Ви подивіться, як вона слухає. Вона душу клала у його струни. Чорні круки над селом моїм літають. Червоненьку калиноньку при корню ламаю. Калина закопана. А ви, люди, де ж ви щирі? Пора повставати. Зраю чорну, хижу люту, села проганяти. Символ України. Бачите, я зробив повністю чорний на такому червоному. Да така ж держава буде непереможною, як всі будуть малювати. Він фантазує. Це його вже сонечко. Це він, його сонечко, розумієте? На трьох лапах, так? Да? Нога. Опа, уже, бачите як, він фантазує, він думає. Покажемо, сказати, коника, може то якийсь, ще щось.
Але він фантазує, що побачить мою всю виставку, це його, це він себе малює. Це вже не зря ви сюди прийшли, бачите? Ну, спішити не треба. Уже і сонечко, і квіточки, і коник. Тільки от і вірьовка, то в коника, дивіться, коник занузданий. Що якась там, то не треба поки що малювати. Це світова фантазія. Ось. Ви подиви, яке око, який ритм, яка сопілка. Тут таке, а крила яке, мирові крила. Фантазія дитяча, ніхто ніколи не зупинить. Це ти таке, кольорове, так? Да? Ну, там дитяче зробило. Да, дуже гарно. Чудо. Ну, воно переважно. А давай не зазови, а? Але поки про це не треба казати, воно саме по себе. Мам, спасибо. От я там шастики збагнув. Збагнув, коли рядом роботи, я думаю, дитяче, саме основне. Ото початок його. Тільки оце, що ти так ото все робиш, то називається трошки, ну таке, знаєш, вроді ти розбавлений таке. Да? А коли сонечко, там дерево, там якийсь іще звірятка чи щось таке. Пташка. Окремо сонечко малю, пташечку, коника, і в тебе поють. А тут уші будуть. Так. Раз. Хай буде так. Два. А тут, дивіться, він біжить. Ви подивіться. Тут грива десь є буде. Тут спина. О, опа.